Ось таку польову кухню облаштували на дворі. Поруч лежать дрова, які підвозять небайдужі запоріжці. Небагаті готують гарячі страви, пояснює запоріжець Олександр. Чоловік каже, все життя працює кухарем. Зараз він помішує плов, а вже за мить його насипатимуть в судки та розвозитимуть на блокпости. Варимо супи, борщі. Варимо супи, борщі, плов, каші, картоплю тушковано. В нас в асортименті є все. Ми не повторюємося. Щодня щось нове. Є і курка, і свинина. Все є. Макарони, каші. Частину людей годуємо тут. Хто тут працює? Поліцейських, військовослужбовцям возимо на блокпости. Олексій вже 20 років працює інструктором з гірського пішого туризму. За першою освітою – кухар. Чоловік каже, готують їжу на всіх, не лише місцевих, а й передають жителям області. Олексій пояснює, що нині вже достатньо отримали консервації, а ось м'ясо, крупи, цибуля, морква, картопля, чай, цукор та гроші будуть незайвими. Моя зброя на сьогодні – це ніж, і моя зброя – це котли. І я сподіваюся, що все, що ми зробили, це правильно, тому що ми годуємо дуже багато людей. Сьогодні приготували приблизно на 560 людей. Сьогодні ми суп у нас був суп харчо, ми приготували 150 літрів. Каші приблизно десь на 500 чоловік ми приготували тільки каші. З м'ясом, салом. Ми спочатку перший день нагодували тільки 50 людей, і нас було всього двоє. Це мій друг тут є, ми вдвоєм справились. А на сьогодні нас людей 10, і ми вже готуємо людей 500. Якщо можемо, якщо у нас ще нам будуть харчі, ми можемо наготувати 1000. Олексій додає, нині його дружина в Мелітополі, тож звертається до неї. Тетяна, я за тобою йду. Ми пішли далі до кімнат, де готують холодні закуски – канапки, чай тощо. Жінки нарізають, намазують, фасують та передають, аби розвозили. Христина працювала економісткою, зараз – волонтерить. Каже, через обмежений рух через греблю Дніпро-ГЕС жителі правого берегу залишилися трохи ізольованими, тож допомагають всім, зокрема й мешканцям сусідніх будинків. Такий холодний цех і роздачу продуктів, сухпайків тим організаціям, які цього потребують, і людям з найближчих районів. Це можуть бути літні люди, багатодітні сім'ї, яким ми намагаємося або передавати, люди приходять і передаємо через них, або здійснюємо доставку безпосередньо за адресами, які до нас звертаються, за нашою волонтерською лінією. Я дивлюся, дівчата позаду нарізають канапки. Це у вас так виходить цілодобово тут без перебою? Так, майже так, тому що потрібно, щоб у нас був якийсь певний запас для тих блокпостів або там поліції, або військових, яких терміново потрібно кудись відправити, і вони там уже за задіяними контактами скомунікували, і вони набирають, і ми бігом готуємо. За сусідньою стінкою холодного цеху лунають звуки швацьких машинок. Запорізька модельєрка Ангеліна Данченко разом з іншими нарізає тканину для пошиву спальних мішків. Ангеліна пояснює, що зараз дуже потрібен фліс та матеріал, який не пропускає вологу, кольору хакі для сіток та старий одяг. Працюють лише до комендантської години, пояснює жінка, бо вдома з бабусею на неї чекає маленька дитина. Чоловік її несе варту в теробороні. Ми тут з дівчатами, бо моє ательє працює на іншому березі, на лівому березі, а так як я живу тут, то нам добра людина віддала цей цех, наше керівництво, і ми можемо тут працювати і робити одну половину частину, одну частину необхідних речей, а на тому березі інше. Там балаклави, там кофти, там спідня, одежа, там палатки, плащ-палатки. Тут у нас флаги, тут у нас прапори, тут у нас спальні, як вони, спальники, спальні мішки. Так, спальні мішки, такі мішки, все для пісків, все робимо. Все, що можемо, все робимо, все, що в наших силах. Руки потрібні, ми намагаємося створювати і конструювати максимально елементарний кріп, щоб там були лише прямі лінії, і будь-яка людина могла просто сісти, аби була машинка, і робити прямі строчки. Є й окремо цех, де зварюють металеві буржуйки та протитанкові їжаки. Наприклад, Олег – безробітний, до цього зварювальником не працював. Поруч з ним працює Дмитро, який повернувся за кордону, аби захищати батьківщину. Зараз варимо буржуйки. Робимо буржуйки на фронт, щоб ребята не мерзли, щоб було добре. Думаю, зачем сидіти вдома, боятися, якщо можна допомогти ребятам фронту. Я з металом працював.
Я с этого работал, я более-менее знаю, что, что куда и как. Вчера штук 6-7 сделали. Ежи делаем. Ну, в принципе, не считаем. Мы ж не считаем, делаем и делаем, делаем и делаем. Ну, как бы, сколько нужно, столько и делаем. Чи дуже важко, чи кожен охоче може долучитися і пробувати робити? В принципі, важкого нічого нема. Головне желання допомогти армії, допомогти нашому народу. Це найголовніше. Слава Україні, героям слава, і ми переможемо. На вулиці поруч з польовою кухнею можна побачити ящики з порожніми пляшками. Але згодом будуть наповнені бандеросмузі, пояснюють волонтери. Наступлення війни я почував. Те, що війна почалася, я відчув ввечері. І вночі майже не спав. І бачив крок за кроком, як починається війна. Зізнаюся, після того, як я зрозумів, що війна почалася, і Путін це оголосив відкрито, я сповістив дорогих мені людей, зробив декілька важливих дзвінків і потім поїхав до магазину. Купив 2 пачки борошна, олії, бо дуже захотілося млинців. Упродовж першого дня війни я займався тим, аби забезпечити своїм рідним безпеку. І як тільки з цим закінчив, то зрозумів, що треба починати допомагати нам захищатися. І разом зі своїм другом Геннадієм Вовченком ми поїхали сюди, на ось це виробництво. Воно його, до речі. І ми одразу зварили з метала, який був тут, перші 4 їжаки і відправили ЗСУ. А потім я написав в інтернеті, що давайте об'єднуватися і робити схожі речі. Потім упродовж ще 3 днів ми створили 1000 протитанкових їжаків різних конструкцій і запустили по місту таке ж виробництво, аби закрити Запоріжжя бронею. Василь Бушаров пояснює, до цього на території нинішнього волонтерського штабу виготовляли садові гойдалки та лофтові меблі. Цим зайнятися планують з понеділка, 7 березня, бо вірять в перемогу Збройних сил України. Новини на Суспільному. Запоріжжя.